Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Переходимо ініціативу на фронті. Такі прогнози на поточний рік озвучив командувач сухопутних військ України Олександр Павльок. Нині завдання Сил оборони – стабілізувати ситуацію на всій лінії фронту і розпочати підготовку до контрударних дій. І про це генерал-лейтенант розповів в етері національного телемарафону. Але щоб перехопити цю ініціативу, бойові бригади потрібно вивести на оновлення та доукомплектувати. Чи можливо зробити це зараз і як – далі у сюжеті. Авдіївка, часів Яр та Терни поблизу лиману нині залишаються найгарячішими напрямками на фронті. Там ворог зосередив свої максимальні сили. Щодня точаться важкі бої, але сили оборони оборону тримають міцно. А це один град так роботи? Нині основне завдання для наших армійців – стабілізувати ситуацію і зробити це якомога швидше, бо потрібно повертати своє. Наша задача – стабілізувати лінію фронту, максимально знищити, що ми робимо, і максимально зробити перегрупування для виводу частин, які вже потребують доукомплектування і відновлення на полігони для того, щоб створити ударне групування і в цьому році провести контрударні дії. Командувач сухопутних військ прогнозує, провести контрнаступальні дії Україна зможе навіть цього року. Але для цього потрібно вивести бойові бригади із зони бойових дій, особливо ті підрозділи, які воюють від початку вторгнення. Дати їм можливість відпочити, відновитися, доукомплектуватися та підготуватися до наступальних дій. Бригади, які виходять, є декілька варіантів підготовки їх по термінам, в залежності від ступеня втрат. Як основний йде відновлення на протязі 3 місяців, де перший місяць – це відпустки особового складу, це реабілітації, це поповнення новими людьми, новою технікою, проведення відповідних базових підготовки, хто ще не був на фронті, то не був у війську. Потім 2 місяць – індивідуальна підготовка, це знову фахова, де люди по своєму фаху вже навчаються в навчальних центрах, колективна підготовка. Стажування, тому що ми зараз проводимо певні стажування і в районах бойових дій для того, щоб більше люди могли привикати до ведення тих дій, які їх очікують. Щоправда, нині реалізувати це непросто, адже закон про мобілізацію не працює. Тож якісно поповнити військо наразі ніким. Недостатньо для наступу і техніки від західних партнерів, кажуть експерти. Потрібна авіація. Є точка зору, що до кінця літа вона таки в нас з'явиться. Потрібна величезна кількість далекобійних ракет. І хороші новини надходять в частині, що стосується артилерійських боєприпасів. Практично став уже на конвейер процес отих 800 тисяч, котрі знайшли Чехія, знайшли на світових складах, я думаю, це Південно-Африканська Республіка, Пакистан, Індія і ще ціла низка країн, де вони просто були, зуміли до них дійти, питання лишень грошей. Тільки одна Данія і Нідерланди сукупно вже задекларували 350 мільйонів доларів, це доволі серйозні гроші. Канада 20 мільйонів, Литва сказала, що дасть яку суму. Французи ще не озвучили яку суму, але точно дадуть. Німці ще не озвучили, але сказали, що це буде велика сума. Нині в ЗСУ проводять аудит усіх призваних, перевіряють, хто служив на фронті, хто у тилу, щоб зробити обмін і служба була справедливою. Марта Шакула, 5 канал. Думали, що вже вижити не вдасться. Саме так нацгвардієць Олег згадує бої в Авдіївці. Разом з 2 побратимами відбивалися проти орди росіян і виходили майже з повного оточення. Про запеклі бої в Авдіївці і про свій трофей боєць розповів у сюжеті Національної гвардії України. Дівці виконували бойове завдання, зайняли позицію. Виходили вже майже з повного оточення. Нас було 3, ми вели бій на 360 градусів майже. Вони валять, я не знаю, десь вони, може, там розмножаються собі, що їх так багато, що закидують, ну, якби трупами. 7.02.23, от бій почався десь з 5:30 ранку, у нас кошмарили майже до
десь до 5:30 вечора. Там був наступ з трьох сторін, із четвертої десь вівся бій, мінометний обстріл. То дуже добре, що нам в хату нічого не залетіло. Ми тут з вами не сиділи просто. От. Ну, так, було дуже, дуже гаряче. Ми вже думали, що не вийдемо звідти живими. Ну, робили, що могли в тій ситуації. Та, напевно, що 1 до 20, як мінімум. Група з 3 чоловік від нас. 7 чоловік знищили этот так, а то може десь до 20, там просто не було видно. Певно, є якісь фіксоті були там. Мінометний розрахунок знищили. О, трофейна зброя от на захисті нашої батьківщини. Зараз. Трофейний магазин. Тут патрони через один трасер. От і бронебійні, що там не використовують. Ну, от такі магазини на озброєнні. Автомат 92-го року, то вже Росія. От, якийсь нічником. Ну, автомат трохи в них поюзаний, і взагалі зброю не чистиш. Ще куля вон десь пройшла на виліт. Такий 7-й число, то був такий дуже важкий день. Ми думали, що зі звітом не вийдемо живим. Може, за канала. Думав, ми знаємо просто, за що ми стоїмо, а я не знаю, за що вони приходять тут вмирати на нашу землю. Ми всі просто більш мотивовані, а вони знають, хто де може там за гроші, чи за що ще там, чи зеки якісь. Це була запорука нашого успіху. Ми переможемо, ми сильніші за них, то однозначно, і кожен наш воїн стоїть 40, напевно, як мінімум. Збройні сили України списали з лав ворожого війська. Від початку повномасштабного вторгнення вже понад 421 тисячу окупантів. Звітує про це Генеральний штаб. Напередодні за добу знешкодили ще майже 1200 окупантів. По техніці 17 ворожих танків, 51 бойову броньовану машину, 42 артилерійські системи ворога, 1 реактивну систему залпового вогню, по небу 42 ворожих безпілотники, 1 крилату ракету, спопилили понад 500 автомобільної техніки і 5 одиниць техніки спеціальної. Ще не в Україні, а вже горять. В російській Казані палає вище танкове училище. На території навчального закладу росіян спалахнули казарми. Частково вогонь перекинувся на покрівлю. На місце інциденту доправили бригади російських МЧСівців. Офіційна причина займання – несправність електропроводки. Диверсія під Москвою. Партизани руху теж знищили систему залізничної автоматики біля російської столиці. Неподалік залізничної станції Головково в Московській області підпалили релейну шафу. В партизанському русі наголошують, таким чином вони ускладнили використання залізничної гілки, а саме нею росіяни здійснюють поставки. Йдеться про озброєння та боєкомплект для фронту. Внаслідок артилерійського обстрілу Запорізької області поранено цивільного. Як інформує обласна військова адміністрація, окупанти обстріляли село Біленьке касетними боєприпасами. Наслідки цієї атаки ще встановлюють. На Донеччині російські снаряди забрали життя однієї людини, ще двоє поранені. Напередодні у Волноваському районі ворог обстріляв будинок і сільгосппідприємство. У Селідівській громаді зруйнував 7 багатоповерхівок. Зо 30 об'єктів поцілили окупанти у Краматорському районі. Вогонь, який загарбники спрямували на Часовоярську громаду, охопив щонайменше 11 помешкань. Ну, а зранку армійці Кремля атакували Вовчанськ на Харківщині керованою авіабомбою. Одна жінка загинула, ще одна поранена. В місті пошкоджені щонайменше 12 осель. Минулої доби в селищі Борова загинув літній чоловік. Ще одна людина поранена. За попередніми даними військової адміністрації, росіяни запустили ракету «Іскандер-М». Зайнявся гараж, господарча споруда і 2 автівки. З-під завалів рятувальники дістали жінку. 5 її дітей постраждали. Крім того, росіяни скинули на населений пункт керовану авіабомбу. Зрешечені фасад будинку, паркан, автівка. В Козачій Лопані пролунали щонайменше 4 вибухи. 4 людей поранені на Херсонщині минулої доби. Ворог атакував понад десяток населених пунктів області. За даними обласної військової адміністрації, цей обстріл пошкодив 16 приватних будинків, критичну інфраструктуру і склад. В самому Херсоні снаряди влучили у припортову інфраструктуру, вищий навчальний заклад, газогін та автівку.
Російські війська вдарили по Нікополю. Вогонь з артилерії вели по торговельному центру. Почалась пожежа. Полум'я охопило 4 тисячі квадратних метрів площі. Всі працівники закладу були в укритті, а пізніше евакуйовані. Ніхто, на щастя, не постраждав. В компанії кажуть, що це був один із найбільших об'єктів міста. Зараз триває робота рятувальників, оскільки є осередки тління і задимлення. Крім того, агресор цілив по рейд-центру двічі за день. Гатив з важкої артилерії, запустив дрон камікадзе. Постраждала літня жінка. Горів житловий будинок, полум'я загасили. Пошкоджені приватні оселі, господарські споруди, автівки і лінії електропередач. Було в магазині майже три десятки, більше 30, ну, майже 30 людей, співробітників, які були знаходились в укритті. Після того, як було три прильоти прямих влучань у магазин, було вольове рішення прийнято директором маркету. Він провів евакуацію людей повністю, всього персоналу. Коли приїхали, тут вже все горіло, було дуже багато пожежних машин, але ми чим могли допомагали, скручували шланги, приносили деякі речі. А після цього позаду прибирали колеса, там все, що може горіти, щоб не перекинувся. Не перекинулась пожежа на ту сторону. Вони були єдиними, хто лишився в турецькій громаді на Донеччині. Хлопчика Іванка і його родину з-під обстрілів вивезли правоохоронці. Вулиця в селі зруйнована вщент росіянами, а до лінії бойових дій там лише 2 кілометри. Національна поліція показала відео цього порятунку. Зараз будемо вивозити дві сім'ї. Специфіка сьогоднішнього виїзду у тому, що працюємо під акомпанемент, так казати, ворожої авіації, яка постійно, регулярно скидає каби на оточуючі населені пункти і на турецьку громаду також. А діти як переносять цю? Ну, Ваня, у мене вже півтора года сидить дома. Спасибо. В школу хочешь, Вань? Конечно. Какие предметы любимые? Рисование. Одни остались здесь. Раньше можно было жить здесь, а сейчас очень часто. Окупанти вдарили по навчальному полігону Державної служби з надзвичайних ситуацій на Харківщині. За даними ДСНС, росіяни скерували на полігон кілька безпілотників. Атака частково зруйнувала одноповерхову адмінбудівлю, зайнялися дах і перекриття. Пожежа охопила близько 150 квадратних метрів. Жертв і постраждалих немає. Агентка Кремля готувала атаку по Одесі, яка мала оминути українські системи ППО. Як повідомляє Служба безпеки нашої держави, зрадниця збирала інформацію про розташування української техніки, а потім передавала росіянам, щоб вони врахували це під час нових ударів по місту. Служба безпеки своєчасно викрила ворожі плани і затримала коригувальницю. Зловмисниці тепер загрожує довічне. Втратив на війні обидві ноги, але повернувся на службу. Черкасець Віталій Моцний від початку повномасштабної війни пішов до війська. На фронті чоловік зазнав поранення, міна розірвалася в нього під ногами. Після ампутації кінцівок Віталія відправили додому на реабілітацію, але вдома довго він відпочивати не зміг і повернувся до війська. Про те, як герой служить зараз, дивимось у сюжеті Яни Лимаренко.
Дрон набирає висоту та перевертається у повітрі. Таке завдання мають навчитися виконувати пілоти-початківці. Інструктор Віталій пояснює, як керувати пташкою. Він про це знає добре. Був пілотом БПЛА на війні. Тож у нього до учнів вимоги суворі. Для тих, хто чуть-чуть не дотягує в рамках тої програми, яка запланована по польотам на FPV-шечки, у них іде не відрахування, а просто вони, вектор їхнього там навчання зміщається як не основний пілот, а як пілот підтримки, другий пілот. Віталій у цивільному житті працював у банку, виготовляв освітлювальні прилади та захоплювався мотоспортом. А з початком повномасштабної війни пішов до війська. Спершу був у розвідгрупі, а потім пілотував FPV-дрони. Повертався із завдання біля Бахмуту, коли в автівку влучила російська міна. Від смерті врятували побратими, але ноги довелося ампутувати. Після поранення, відповідно, коли я зрозумів, що доведеться ампутувати ноги, і відповідно я відразу вже розумів, що в будь-якому випадку я там докладу максимальні зусилля для того, щоб повернутися в подальшому на військову службу. Але повернутися на передову лікарі не дозволили. А от у 118-го окрему бригаду ТРО був потрібен інструктор із пілотування дронів. І Віталій там знайшов своє місце. Вона вже давно перейшла там на рівень різних безпілотних апаратів. Ми бачимо, що там пара або там група невелика людей, маючи при собі там БПЛА, які обладнані вибуховими засобами, може знищувати там багатомільйонну техніку, мінімізуючи свою там присутність безпосередньо в зоні ураження цією технікою і затрачаючи набагато менше ресурсів. Нині чоловік навчає пілотування учнів в захваті, що їхній тренер має бойовий досвід. Це обов'язково має бути у інструктора, у людини, яка буде навчати хлопців. Тобто, тому що до нас на навчання поступають хлопці, які також були на війні, і тому їм обов'язково потрібні ці навички, які людина отримує саме на фронті. Є багато, величезна кількість нюансів, які не знайти в цивільному житті, яких не навчитися. Поза службою Віталій – дбайливий тато. Має 16-річного сина Антона, який живе в іншому місті. Зустрічаються на вихідних і люблять разом гуляти парком. Віталій розповідає, іноді на протезах складно долати великі відстані, але він не відступає. Погуляти також буває досить таки проблематично. Воно, знову ж таки, зачасту бувало не звертаєш увагу на там якісь перепади висоти, там скільки цей спуск покати чи з невеличким підйомом, там ступенечки. А зараз доводиться все-таки попередньо трішки більш уважно розглядати, куди ти рухаєшся, як ти йдеш, а найголовніше, як ти звідтіля повернешся. Син Віталія за рік вступатиме до військового вишу. Каже, надихнувся прикладом батька. Сміливість. Та, як я вже казав, в будь-яких ситуаціях не падати духом і продовжувати працювати, підстраюватись під ритм життя. Він дуже довго приховував своє поранення. І одного разу, коли він ще сказав, що він приїхав, він 2 дні до мене не приїжджав, і ми зрозуміли, що щось не так. Мама зателефонувала йому, спитала, що і як, і потім вже розповіла мені. Спочатку я дуже сильно засмутився, але потім зрозумів і побачив, що він не падає духом, і чому я буду падати духом, якщо він так тримається. А Віталій мріє про мирне майбутнє для свого сина та всіх українських дітей, адже саме за це він і пішов воювати. Для дітей це вже цього абсолютно не хочеться, хочеться, щоб вони цього уникли, і взагалі хочеться, щоб діти вільно могли обирати той спосіб життя, як вони хочуть жити. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область. П'ятий канал. Урсулу фон дер Ляєн офіційно обрали кандидаткою на посаду глави Єврокомісії. Це рішення ухвалили на з'їзді Європейської народної партії, найбільшої фракції у Європарламенті. За проголосували 400 делегатів, тоді як лише 89 виступили проти. І тепер її кандидатуру на виборах має підтримати більшість країн-учасниць ЄС. Під час своєї промови Урсула фон дер Ляєн назвала війну в Україні одним із ключових викликів, які стоять перед країнами ЄС. На з'їзді Європейська народна партія також ухвалила спеціальну резолюцію
говорю про план ЄС для перемоги. А пропонують реформувати усю систему військової допомоги і закликають Єврокомісію та НАТО ухвалити чіткі кроки для забезпечення цієї перемоги. Згідно з резолюцією, західна військова підтримка щорічно має бути більшою за 0,25% західного ВВП. Це втричі більше, ніж Україна отримала торік. The world is as dangerous as it has been for generations. Світ зараз такий же небезпечний, як і протягом багатьох поколінь. Російська агресія намагалася стерти Україну з лиця землі. Війна триває третій рік і стала інтенсивнішою, ніж будь-коли. Ми бачимо силу і небезпеку тривожної ліги диктаторів, що зростає. Війни в Газі і дестабілізації на Близькому Сході. А тут, удома, друзі Путіна намагаються переписати нашу історію і викрасти наше майбутнє. Вони поширюють ненависть за своїх клавіатур. Вони хочуть розтоптати наші цінності і знищити нашу Європу. І ми, Європейська Народна Партія, ніколи не дозволимо цьому статися. Боїться Росії і розраховує на мирні переговори. Видання «Політико» розкрило причини стриманої допомоги Україні від Олафа Шольца, німецького канцлера. Зауважили, що його позиція не змінилась, він не думає про перемогу України, він допомагає Києву лише, аби не допустити краху. Берлін діє суголосно з Вашингтоном і надає озброєння та техніку, якої достатньо для ефективної оборони і локальних наступальних дій, але не для перемоги. Стриману позицію канцлер не раз висловлює публічно. Він відмовляється прямо говорити про перемогу України, додає видання. І причини поведінки Шольца для експертів очевидні. Глибокий страх перед Росією. З цим пов'язаний і спротив постачанню далекобійної зброї. Олаф Шольц спрощається навіть говорити про крилаті ракети «Таурус». Він боїться, що це підштовхне Росію до агресивних дій проти Німеччини. Водночас обережний підхід канцлера підтримують понад 2/3 німців. І Олаф Шольц не бажає втратити їхні голоси. Його рейтинги і без того кепські. Це вже позначилось на градусі передвиборчої кампанії. Союзники зібрали майже всі кошти для закупівлі боєприпасів для України, повідомляє про це агенція Bloomberg. Передати снаряди за чеською ініціативою можуть навіть найближчими тижнями. А точні терміни невідомі, все залежить від контрактних зобов'язань і графіків постачання. Посередником виступить Чехія, саме Прага знайшла понад 800 тисяч боєприпасів. Це артилерійські снаряди натівського і совєтського калібрів. Але передати їх негайно Україні самотужки Чехії не вистачало коштів, і вона запросила підтримки у союзників. Сформувала коаліцію із понад 1,5 десятка країн. Залучили навіть Францію, яка досі блокувала закупівлі за межами Європи. Для Парижа це питання було принциповим – прагнення втримати інвестиції в ЄС. Після війни у джунглях на війну в степи України в лавах Збройних сил більшає добровольців із Латинської Америки. З Колумбії навіть. Колумбійська армія – друга за величиною на континенті. Її бійці найкраще екіпіровані і навчені, оскільки десятиліттями ведуть війну з бойовиками. І зараз сотні колумбійських ветеранів стоять на захисті України. Чому вони долають океан, щоб потрапити на фронт і боронити фактично чужу для них країну, дізнавалась Христина Катерина. З окопу до лікарні. Воїн із позивним Чечо приїхав до України з Колумбії. До шпиталю потрапив після поранення на фронті. Військовий рятував свого побратима, коли потрапив під атаку дронів камікадзе. До цього батальйон Чечо 3 дні вів тяжкі бої з російськими окупантами. Ми евакуювали поранених товаришів із фронту. На жаль, поруч зі мною впав дрон камікадзе. Граната вибухнула і уламок влучив мені в обличчя, у ліву вилицю. Я зазнав контузії. Тому тепер у лікарні. Окрім турботливого персоналу лікарні, про Чечо дбають і українські діти. Як подяку за захист, воїну передали зроблені власноруч подарунки – ляльку-мотанку і листівку. Чечо – 32. Він професійний військовий родом із міста Медельїн. Окрім нього, лікування у шпиталі проходять ще понад 500 колумбійських добровольців, які стали на захист України. Усі вони подолали понад 10 тисяч кілометрів, щоб приєднатися до сил оборони України. Хочу, щоб усі люди були рівними, щоб не було так, що хтось вищий за інших. Ми всі рівні в очах Бога. І ми хочемо, щоб наші українські брати мали таку ж свободу, яку ми маємо в будь-якій іншій частині світу і яку маємо в Колумбії.
Утім, така мотивація не в усіх колумбійців, які приїздять воювати за Україну. Багато хто пішов на фронт заради грошей. Пояснюють, тут колумбійський військовий у відставці може заробити вчетверо більше, ніж у себе на батьківщині. У ЗСУ йому платять на рівні з українськими захисниками, а також гарантують пільги й компенсацію в разі тяжкого поранення чи смерті. Професійний солдат у Колумбії, який служить 6 років, заробляє не більше як $600. Це зовсім ніщо, зважаючи на те, що він 24 години проводить у джунглях. Тоді як той самий солдат в Україні отримує за місяць 3-4 тисячі доларів. Ектор Берналь – бойовий медик у відставці. Він керує центром тактичної медицини неподалік столиці Колумбії. За останні 8 місяців Ектор підготував понад 20 колумбійців, які згодом поїхали воювати в Україну. Добровольці-медики проходять базовий курс, що триває 3 дні, під час якого здобувають необхідні навички для надання медичної допомоги в бою. Це стосується не лише України. Ми готували персонал, який потім поїхав в Об'єднані Арабські Емірати, Африку, Єгипет. А коли розпочалася війна Росії проти України, то почали готувати латиноамериканців для участі в українській армії або в іноземному легіоні. Скільки саме іноземців сьогодні воюють пліч-о-пліч з українцями, у Збройних силах не розголошують. Однак в інтернаціональному легіоні зазначають, кількість найманців з іспаномовних країн зростає. Торік Сили оборони навіть розробили спеціальну систему для рекрутингу добровольців із Латинської Америки. Колумбійські ветерани визнають, війна в Україні геть відрізняється від тієї, яку вони ведуть проти бойовиків у Колумбії. Замість ближнього бою у тропічних лісах – обстріли з літаків та артилерії на відкритій місцевості. А ще жодної переваги в повітрі. Та попри все, іноземні добровольці продовжують стояти на захисті України. Після 3 тижнів у шпиталі Чечо та його колумбійські побратими повернулися на фронт, аби давати відсіч російським загарбникам. Христина Катерина, «5 канал». Не працює досі один із найпопулярніших новинних та поштових інтернет-сервісів в Україні – Укрнет. Як повідомили його представники, домен Укрнет з невідомих причин був відключений реєстратором доменних імен Network Solutions. Раптово і абсолютно без попереджень. Проблему намагаються вирішити. Представники порталу звертались по допомогу до амбасадорки України у США Оксани Маркарової. Зараз інтернет-користувачам недоступні ані стрічка новин, ані сервіс електронної пошти. Потрапили в об'єктив фотографа і зачарували силою духу. Серія світлин військового із коханою облетіла Фейсбук. Кадри таємно зробив фотохудожник Олег Нетецький і опублікував у себе на сторінці. Вони одразу викликали хвилю захоплення, а нашим колегам вдалося розшукати пару і познайомитися з їх фотографом. Віталія Когуч розкаже більше. Того дня Олександр з Інною пішли на прогулянку серед місця і не одразу зрозуміли, що увага фотографа прикута саме до них. Інуся сказала, що нас типу фоткають. Я спочатку думав, що ну можливо так здалось, можливо, когось іншого. А потім мені скидає одна моя знайома, яка робила мені операцію, дуже класний лікар, скидає і каже: «Та ти вже на протезі?» Я кажу: «Вау», каже, «де ви її взяли?» Погляд Сашка, його незламність і стійкість вдалося підловити фотохудожнику Олегу Нетецькому. Він часто знімає благодійні заходи, та цього разу увагу митця привернуло кохання. Спершу я просто замітив пару на лавці. Я не бачив, що хлопець на протезі. Потім вони проходились, то я вже замітив і думаю, ну, треба зробити пару кадрів. Зрештою, потім тиждень добрячий думав, чи взагалі викладати ті фото. Ну, бо то, опять же, викладаєш соцмережі, не знаєш людини, не знаєш, як вона то сприйме. Олег фотографував просто пару, а виявилося, зафільмував історію кохання довжиною у півжиття. Олександр та Інна жили в одному селі на Вінниччині та навчалися в одному класі. Вже тоді між ними виникла симпатія. Та родина хлопця переїхала до Одеси, і пара втратила зв'язок. Довгих 15 років Олександр та Інна так і не наважувалися знайти одне одного, але доля вирішила за них. Мені скидають скріншот, що його старша сестра відкрила збір Саші на бронежилет, на захист, на це все. Я впізнала сестру, я пам'ятаю з дитинства, і я була спочатку в шоці, коли дізналася, що Саша, ну, на війні, бо
Я його знаю з дитинства, як ну він ясне сонечко. Ну така дитина хороша, така добра. Малював багато в дитинстві. Творча дуже дитина. І тут він там, на війні. На війну Олександр пішов добровольцем. Після Національного університету оборони вступив до лав 71-ї єгерської бригади. Вже на фронті побачив у телефоні запит дружби від Інни. Того дня, каже хлопець, змінилося його життя. Всі люди там ламаються. Я скажу відверто, це сумно, це прикро, але який би ти психологічно стійкий не був, ти зламаєшся там. І тобі буде потрібна допомога. Ти сам не впораєшся. І на той момент в мене були дуже такі, дуже важкий стан морально-психологічний. Було важко. І вона врятувала мене. Після 5 місяців на полі бою восени торік Олександр потрапив під мінометний обстріл і втратив ногу. А далі 5-годинна евакуація, стабілізаційний пункт, госпіталі Запоріжжя, Дніпра. Нині він проходить реабілітацію у Івано-Франківську. Саме тут, в медичному закладі, через 15 років Інна та Сашко зустрілися. Моя найперша думка, коли я побачила його, він взагалі не змінився. Як був сонечком, так і залишився. Ці веснянки, я так його веснянки обожнюю. А я чуть на неіснуючу ногу не встав. Мене, чесно, ну я ахнув. Я спочатку навіть і не зрозумів, а потім таки кинувся. І типу, ну це було щось. Це знову таке, знаєте, таке надія на щось. Пара вирішила залишитись у Франківську та вже почали облаштовувати спільну домівку. Віталія Кууч, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, 5 канал. На цьому тю часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з 5-м далі. Побачимося з вами о 16-й.